В ефірі Суспільного мовника новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Вітаю. Перемовини щодо обміну заручників, серед яких 24 військовополонені моряки, в тому числі шепівтівчанин Сергій Цибізов, тривають. Про це повідомила новинам на Суспільному речниця Служби безпеки України Олена Гітлянська. Це складний процес, зауважила вона і попросила не поширювати неперевірену інформацію. Також кореспонденти Суспільного додзвонилися до прес-секретарки президента Юлії Мендель. Єдине, що вона сказала, звільнення триває і просить усіх набратися терпіння. Коли це взаємне звільнення завершиться, то Офіс президента повідомить про це на офіційних каналах. На жаль, інформація, яка була поширена, грала з емоціями. Нагадаю, 25 листопада 2018 року російські військові стріляли на ураження по кораблях Військово-морських сил України, коли ті виходили з Керченської протоки. Броньовані артилерійські катери «Бердянськ» та «Нікополь» та буксир «Яникапу» російські силовики захопили, а українських військових, серед яких шепетівчанин Сергій Цибізов, взяли в полон. У Хмельницькому до 15 років позбавлення волі засудили чоловіка за вбивство водія таксі, яке той скоїв у липні 2018 року. Про це розповіла прес-секретарка головного управління Нацполіції області Інна Глега. За її словами, поліція вийшла на підозрюваного за кілька днів після зникнення таксиста. Ним виявився 30-річний хмельничанин, знайомий потерпілого. Він попросив таксиста відвезти його додому в село Волиця. Дорогою погрожував водію пістолетом, змушивши зателефонувати родичам, щоб ті перерахували на нападнику кошти. У лісосмузі поблизу села Малашівці Хмельницького району зловмисник убив водія двома пострілами в голову, заховав тіло під гіллям, а сам на автомобілі загиблого Citroen Berlingo повернувся у місто. Речі потерпілого він викинув, пістолет продав, а автівку планував згодом продати. За його словами, він мав боргові зобов'язання у кількох банках і гроші були потрібні, аби погасити кредити. Дев'ять угод на 15 тисяч кубометрів газу уклали на закупівлю блакитного палива за літніми цінами на опалювальний сезон у Хмельницькому. Про це розповіла начальник Центру обслуговування клієнтів акціонерного товариства «Хмельницькгаз» Ірина Решетнік. За її словами, угоду можна заключити до 25 вересня. Сама процедура укладання угоди становить від 5 до 10 хвилин. Нагадаю, 23 серпня обласні збутові підприємства газу запровадили акцію енергозбереження, яка передбачає можливість закупівлі газу за літні цінами з подальшим використанням в опалювальний період. Економіст за освітою Наталія Ряжак саме уклала угоду на закупівлю газу за літніми цінами на опалювальний сезон. За словами Наталії, у неї є трикімнатна квартира площею 120 квадратних метрів з індивідуальним опаленням. Планую зекономити 25% коштів, додає жінка. Я порахувала, що я платила за зиму 1200 кубів газ, це виходило мені десь 10 тисяч. Зараз я зекономлю 2,5-3 тисячі, це виходить 25%. За словами начальниці центру обслуговування клієнтів акціонерного товариства «Хмельницькгаз» Ірини Решетнік, для укладання угоди на придбання газу за літніми цінами необхідно мати паспорт та ідентифікаційний код. Угоду не може заключити абонент, у котрого є заборгованість за спожитий газ, додає жінка. Газ по акції сьогодні ми продаємо по ціні 5,99, але ця ціна не включає вартість транспортування та постачання газу. Це лише сам газ. В подальшому протягом опалювального сезону споживачі, які придбали газ по акційній ціні, будуть отримувати платіжки за транспортування та постачання газу. Сама вартість газу в платіжки вже включатися не буде, так як вони оплатили її попередньо. Найбільше від цієї угоди виграють абоненти з індивідуальним опаленням, каже Ірина Решетнік. Споживачі, які мають централізоване опалення, споживають газ у нас лише для споживань, для приготування їжі. Тому вони можуть придбати об'єм газу лише для приготування їжі. Зазвичай це невеликі об'єми на приготування їжі. Самі великі об'єми у нас йдуть на великі квартири, будинки, там, де є індивідуальне опалення і опалювальний сезон, витрати дуже значні. Якщо абонент не використав усього закупленого газу, ця переплата залишається на його рахунку, каже Андрій Левицький. Обмеження, які встановлені на придбання цього газу, це 25 тисяч метрів кубічних. Тобто це максимальна цифра, на яку можна, скільки можна придбати цього газу. Ця акція діє до кінця опалювального періоду. Якщо людина закупила цього, бо багато виникає питань, да, можливо, я стільки не куплю, в мене лишиться. Коли він використав свій обсяг газу по кінцю опалювального періоду і він всі ці гроші не використав, у нього лишається переплата. І цю переплату він вже може використовувати безпосередньо, так як використовував далі, в поточному місяці,
по поточній ціні за спожитий газ, який він там вже спожив в квітні, в травні і тому подібне. Андрій Левицький додає, газопостачальна компанія, яка закуповує газ за літніми цінами, таким чином хоче збільшити розрахунок за спожитий газ та зменшити кількість боржників. Михайло Жила, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. За словами прес-секретаря акціонерного товариства «Хмельницькгаз» Лесі Андрійко, в області 400 тисяч споживачів газу, з котрих 80 790 людей користуються лише газовою плиткою, 35 тисяч – плиткою і газовою колонкою і 294,5 тисячі – з індивідуальним опаленням. Локація для людей з інвалідністю, наметове містечко та мистецькі змагання. Все це цьогоріч облаштували для проведення фестивалю «Республіка». Як сьогодні відбувалися завершальні роботи приготування за кілька годин до відкриття триденного фестивалю, бачив Андрій Гуменний. Дебютував фестиваль «Республіка» в Кам'янці-Подільському у 2011 році. В Хмельницькому відбувається вже вдруге. Але цього разу він буде усі три дні безкоштовним. В рамках фестивалю заплановані майстер-класи і лекції, розповідає організатор фестивалю «Республіка» Андрій Зоїн. У нас багато буде заходів, пов'язаних з екологією, купа майстер-класів, купа різних лекцій. От на цій зоні, це зона громадських організацій. Потім, крім концерту, буде музика електронна, сам цей фестиваль різдлярів. І вперше в Хмельницькому ми робимо на «Республіки» один день інклюзивної музики. Так ось, цього року в рамках фестивалю відбудеться змагання різблярів по дереву. Хмельницькому такий виїзний захід вперше, каже організатор змагань Олександр Жубержицький. Перше виїзне змагання. Тематика нашого змагання – це казки та перекази Поділля. Кожен скульптор професійно працює над своїм задумом, втілює його в життя. У змаганнях бере участь 10 учасників. Кожен до 1 вересня має завершити свій виріб, каже Олександр Жубержицький. Всі скульптури, що ви тут бачите, вони будуть дороблені, хтось буде їх випалювати, випалюється для того, щоб випалити волокна, відшліфувати, потім скрити захисними матеріалами для того, щоб скульптура довше зберігалася, і будуть всі передані в парк міста Хмельницького. До підготовки фестивалю було залучено 56 волонтерів, розповідає координатор волонтерів фестивалю «Республіка» Анна Левшун. Робота волонтерів розпочалась сьогодні з 9 ранку. Ось триватиме вона відповідно впродовж цілого дня. Наразі триває підготовка. Ось найбільше зараз, напевно, іде навантаження саме на бекстейдж головної та малої сцени та на хардворк. Виступи на головній сцені розпочнуться о 17:00. Андрій Гуменний, Володимир Зайчаковський. Новини на Суспільному. Хмельницький. 30 та 31 серпня з 22:00 та 1 вересня з 21:30 курсуватимуть додаткові нічні тролейбуси. Про це новинам на Суспільному повідомив директор комунального підприємства «Електротранс» Віктор Паламарчук. Їздитимуть тролейбуси за напрямками мікрорайони Озерна, через вулицю Зарічанську, в зворотньому напрямку через проспект Миру, Ракова, мікрорайони Гречани, Катіон через вулицю Інститутську та Катіон через Львівське шосе, мікрорайон Дубове. Тролейбуси за цими напрямками очікуватимуть в районі заїзду до парку «Молодіжний» на вулиці Степана Бандери. Вартість проїзду – 10 гривень, додає Віктор Паламарчук. Це була остання інформація цього випуску. Більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!